трьома мовами про культурні принади Житомира вже скоро можна буде прочитати на туристичному сайті, який розробляє управління культури міської ради. А поки сайт у розробці, «Житомир.Інфо» вирішив допомогти туристам підшукати житло у центрі і порівняти ціни. Що бачить іногородній гість, потрапивши на площу Перемоги? Танк, пивні ядки і, правильно, готель «Житомир». Отже, спершу нам туди. Стандартний одномісний номер зі сніданком тут коштує 204 гривні. Найдорожчий трикімнатний люкс – 558. Білизна. Вона більш якісніша, ніж в стандартах. Тобто зовсім іншого якості йде постільна білизна. У комунальному готелі діють знижки для оптових заїздів. Сюди, до речі, поселять частину іногородніх спортсменів, які цими вихідними братимуть участь у всеукраїнському турнірі з паратриатлону. Для них готують окремі номери вартістю від 60 гривень. Зроблено невисоке ліжко, для того, щоб було зручніше. Ну і витримані всі умови. Заширшки двері 110 сантиметрів в туалетній кімнаті. Немає порожку між кімнатою і коридором. Ну і досить велика ванна кімната для того, щоб можна було все ж таки потрапити, розвернутися. У готелі «Житомир» відвідувачам пропонують безкоштовний вай-фай, пральню, перукарню і бізнес-ланчі у кафе по 18 гривень. У готелі «Україна», який також знаходиться у центрі, теж є вай-фай, кафе з грузинською кухнею і номери на будь-який смак. Ціни демократичні – 167 гривень за ліжко, якщо туриста влаштує номер у стилі хостелу. Номер економ-класу, в якому розміщається декілька людей. Тобто це дві або три людини розміщаються в них. І в них загальний один санузол і, скажімо, загальний умивальник, тобто на ці дві кімнати. За словами керівника готелю, люксові номери беруть рідко. Найчастіше заселяються в однокімнатні і двокімнатні стандарти. Такой номер стоит 409 гривен с завтраком тоже. Это на одного человека или для пары. Если поселяются в двух комнатах, живут разные люди, то 576. Там, или даже по двое, по четверо человек у нас иногда две пары приезжают, или 576. Якщо заїжджому гостю не до душі комунальні готелі, можна звернутися до приватних осіб і зняти собі квартиру у центрі на добу. Скажімо, на двох-трьох чоловік. На трьох це як? Це роздільних місць вам треба? Да. 300 гривень мінімум, два роздільних, 250. Подалі від центру коштуватиме дешевше, але в середньому ночівля у Житомирі без особливих прибамбасів обійдеться іногородньому туристу біля 200 гривень.